Вітаю вас на каналі оглядів від Оксани Гетьман. І зараз я вам розкажу, хто знаходиться під масками у шоу «Маска». А ви мені напишіть у коментарях, чи подобається вам це шоу і кого розшифрували ви. А я почну з першої команди. Дракон – Арсен Мірзорян. Козочка – Єфросініна. Лисиця – Ірина Федишин. Жабеня – Євген Сморигін. Троянда – Надія Мейгер. Сом – ну, кажуть, Ван Дам, но я не впевнена. Сонце – Злата Агнєвіч. Друга команда – Буряк, Кличко. Бабка – Фреймут, Носоріг, Іраклі. Мольфар – Клопотенко. Циклоп – Джері Хейл. Пава – Вінницька. Лев – або Піанобой, або Кондратюк. Як ви вважаєте, чи подобається вам шоу «Маска»? Напишіть у коментарях і підписуйтесь на мене.